Не буду критикувати ані Порошенка, ані Зеленського, звинувачувати. Від Зеленського чекаю... Ви журналіст. Так, я тримаю баланс. Я від Зеленського чекаю 100 дипломатичних днів, а потім вже будемо обговорювати його за проти. Від Петра Порошенка я особисто дуже вітаю і дуже завдячую. Це квоти, це мовний закон, це, як ви ще згадували про армію, тому що всі були свідками того, яка армія була, якою вона стала. Тут погоджуюсь. Абсолютно, але да. Вибачте, те, що Порошенко робив власноруч особисто, все було позитивне, результативне і потрібні Україні. І там навіть звинувачували, що то неправда, що там якусь кількість техніки він купував за рахунок фірми «Рошен». Це підтвердили, що це факт, але антикорупційний суд, який безпосередньо міг би якраз оцю, як ви казали, наволоч, да, корупційну і так далі побороти, і створення антикорупційного суду відтягувалось. Створення кримсько-татарської автономії, до речі, Петро Порошенко в інтерв'ю телеканалу АТР на день народження Мустафи Джемілєва на початку цього року сказав, що в березні планують вносити проект щодо надання кримсько-татарської автономії. Не подали, знову ж таки. І от бачите, з одного боку маємо від Петра Олексійовича багато плюсів, з іншого боку багато мінусів незрозумілих. Чому саме на такому юридичному важливому воно все затягувалось? 3 хвилини у нас до кінця ефіру, якщо можна стисліше. Рішучість. Казав святійший і вже йому наданий статус святого, покійний, блаженної пам'яті Іоанн Павло II, Папа Римський. Він казав одне слово – не бійтеся. Якщо тебе обрали главою держави, особливо під час війни, не бійся. Якщо ти будеш справедливим, якщо ти будеш чесним, народ тебе захистить, не бійся. Там був страх. Там був страх, там була вигода, тому що подивитися, хто довкола нього, починаючи від Яценюка і його уряду, і Гройсмана і його уряду, хто був в його фракції, яких, слава Богу, повикидали, зараз їх немає в списку. Але час пройшов. І от ми маємо результат. Єдина людина, яка винна в тому, що сталося озеленіння України, це Порошенко. Зараз я бачу, що йде процес самовиліковування, тому що список Порошенка, там дуже багато достойних людей. І я би сказав людей, які показали своїм життям, як журналісти, як політики, да, що вони є патріотами, що вони є свідомими і ідеологічно для України корисними. І для того, щоб пов'язати, скажімо, те, про що ми з вами сьогодні говорили, да, бо воно є ніби песимістичне, але це реалізм. Розумієте, хворобу можна вилікувати, якщо поставити вчасно і правильний діагноз, який би він не був страшний, тоді вилікуєш. І я абсолютно переконаний, що в цій ситуації співдружність двох гноблених, двох народів, над якими весь час Москва знущалася, українці і кримські татари. Вони повинні співпрацювати разом. І повторюю, кримські татари до християнської України через себе мають залучити це світ, мусульманський світ. І таким чином спиратися не на оцю Європу продажну, а шукати інших партнерів.